Вітаю, з вами Календар Рибалки. Із наближенням квітня на вулиці стає все тепліше та підвищується метаболізм усіх представників водної фауни. Риба активніше пересувається водоймою, а деякі із представників хижої риби вже закінчують підготовку до нересту. Разом із цим вводяться обмеження для риболовлі на період нересту. Цього тижня ми з вами будемо ловити щуку, ляща та судака. А зараз докладніше. Нарешті можна сказати, що весняний сезон розпочався по-справжньому. Добова температура на півночі у центральній Україні та заході складатиме від плюс 5 до плюс 8 градусів в день та від плюс 1 до плюс 4 градусів вночі. На півдні та сході буде тепліше – від плюс 8 градусів в день та до плюс 5 градусів вночі. Небо залишається переважно хмарним із рідкими проясненнями. Підвищена вірогідність опадів у вигляді дощу очікується на півночі з понеділка по середу та на вихідних на заході. Вітер на початку тижня змінить свій напрямок із північного на південний, проте його швидкість сягатиме 5-6 метрів на секунду. Атмосферний тиск понизиться та коливатиметься у межах від 738 до 745 на заході та від 743 до 750 на сході країни. Повний місяць спостерігатиметься на нічному небі на вихідних, що загалом приносить деяку нестабільність на риболовлі. У цей час спостерігається підвищення активності дрібної риби та відсування від прибережної зони великою, за виключенням щуки, у якої невздовзі розпочинається нерест. Починаючи з 1 квітня, рибалити дозволяється виключно з берега, у приміській частині річок, виключно одним водилищем та на один гачок. Порушення цих обмежень, що будуть діяти до останніх чисел травня або перших чисел червня, залежно від області, буде кваліфіковано як браконьєрство. Окрім того, на цей період під повну заборону підпадає вилов рака. Обмеження на вилов риби у період нересту вкрай необхідні для відновлення популяції риби на річках та озерах країни. Саме тому їх потрібно притримуватись. Ще останніми числами березня щука розпочинає активно полювати у прибережній зоні та на мілководді, намагаючись якомога скоріше поповнити сили після затяжних морозів напередодні нересту. Саме цей період року приносить спінінгістам найбільші трофеї під час риболовлі з берегу. Дуже часто посилена активність хижака буде спостерігатись на мілинах, куди припливають найбільші зграї минулорічного малька. Слід мати на увазі, що щука, як і раніше, уникатиме забруднених або замулених ділянок та зустрічатиметься загалом на твердому та рельєфному ґрунті. Оскільки риболовля проводитиметься вже здебільшого по відкритій воді, основною снастю стає спінінг довжиною від 2 метрів, оснащений місткою безінерційною катушкою. На катушку та по розміру від 2 тисяч намотується шнур діаметром від 0,13 мм та розривним навантаженням від 5 кг. Судак, навпаки, триматиметься подалі від берегу, а його найбільші скупчення помічатимуться поблизу русла та руслових брів. Проте цей хижак не стоятиме на одному місці. Його зграї пропливатимуть доволі широкі акваторії у пошуках легкої здобичі, загалом у вигляді верховодки або минулорічного малька білої риби. Судак недовго дотримуватиметься одних і тих самих ділянок. Риболовля на судака проводитиметься за допомогою лайтового або ультралайтового спінінгу у поєднанні з катушкою типорозміром до 5 тисяч. Ключем до успішної риболовлі стане активна гра принади у придонних та середніх горизонтах. Разом із потеплінням води лящ починає збиратись у зграї, які зазвичай розподіляються за віком та розмірами риби. Зграї ліща тим часом шукатимуть собі їжу у вигляді зоопланктону та дрібних ракоподібних. Загалом вилов ляща буде проводитись за допомогою поплавкового водилища довжиною близько 7 метрів, обладнаного невеликою безінерційною катушкою. У якості насадки на гачку найкращі результати принесуть бутерброди з мотиля та опариша. А зараз підведемо підсумки. Потепління, що очікується за тиждень до початку квітня, дає чіткий сигнал рибі для початку підготовки до нересту. Щука нерідко запливатиме у прибережну зону у пошуках малька та мирної риби. Ловити будемо спінінгом на силіконові принади ступінчатою проводкою. Для ловлі судака знадобляться далекі закидання, тож необхідно мати вмістовну катушку та довге водилище. В якості принад використовуємо блешні, твістери та віброхвости. Жирування ліща переважно буде проходити у прибережній зоні та на мілині. Ловимо поплавковим водилищем на опариша та мотиля. Я бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.